Маскували під відомий бренд. Служба безпеки України викрила та блокувала незаконне виготовлення кальянного тютюну. До цього причетна група осіб. Вони облаштували підпільний цех на території однієї з промислових баз Дніпра. Фігуранти справи купували сировину для роботи в різних регіонах України. Готову продукцію пропонували клієнтам через інтернет і відправляли поштою. Після обшуків у них вилучили готовий контрафактний товар, обладнання і чорнову бухгалтерію. Попередньо загальна вартість знайденого становить майже 8,5 мільйонів гривень.